Усім привіт! Хочу показати ось такі універсальні спортивні штанці для дитини від популярного бренду Madelan. Це йде такий популярний колір хакі, дуже стильно виглядає. В складі у нас це 60% бавовни, тому вони дуже м'які, а також приємні на дотик. Маємо спереду дві прорізні кишеньки і функціональну пояс-гумочку, яка не буде притискати дитинці. Також можна регулювати з допомогою ось таких класних шнурівчик. Всередині штанці йдуть утеплені, адже маємо м'яку, приємну на дотик флісову баєчку по всій довжині. Ось так вони виглядають ззаді, і це завужений донизу фасон, і в кінці маємо ось такі зручні резиночки, які добре захищатимуть від проникнення холоду та вітру. Дуже класно штанці ідеально підійдуть як для занять спортом, так і для щоденних прогулянок. Щоб вдало обрати розмір для вашого малюка, не забудьте заглянути в таблицю розмірів на нашому сайті ilovemami.ua. Тож бажаємо вам вдалої покупки!